Закарпаття продовжує підтримувати наших військових. Пікап для транспортування бойових груп та евакуації поранених передали на фронт бійцям «Карпатська Січ», повідомляє Віктор Микита, голова Закарпатської ОВА. Також для роботи арт-розрахунків передали військовим модуль «Старлінк» – глобальну супутникову систему, призначену для доступу до інтернету у важкодоступних куточках землі. Від імені всього краю Віктор Микита подякував українським захисникам за службу.